Знову немає де припаркуватись, скаже звичайний український водій, кружляючи звичайним українським містом. Знову все заставили машинами, немає де пройти, скаже звичайний український пішохід. Отже, є у вас авто чи нема, проблема паркування так чи інакше впливає на ваше життя. І не тільки тим, що погано припаркована машина заважає йти чи їхати. Тема парковок викликає нагальне питання. Невже не можна зробити все по-нормальному, щоб усім було зручно? Можна. Але тоді автовласникам доведеться пересідати на громадський транспорт або купувати дороговартісні паркомісця під будинками. Чи проблему можна вирішити не так радикально? Пояснюємо. Ми всі бачили чи чули історії про те, як через заповнений машинами тротуар чи двір неможливо пройти з дитячим візком або проїхати на кріслі колісному. Може, хтось з вас брав участь в такій забаві, як прибрати авто з трамвайних колій? Ситуацій, коли погано припарковане авто заважає і пішоходам, і іншим водіям, безліч. Здається, що все це одна велика проблема і незрозуміло, з якого боку до неї підступитись. Але ми спробуємо розбити її на менші і розібрати кожну. Але спочатку наш маленький дисклеймер до водіїв, бо з нашого відео їм може здатись, що це вони і їхнє авто в усьому винні. Але справа в тому, що місто має бути однаково зручним і для водіїв, і для пішоходів. Як зробити так, щоб це сталося у нас? Додивіться до кінця. Почнемо з того, що в Україні понад 13 мільйонів автотранспортних засобів. З них близько 10 мільйонів – це легкові авто, і українці продовжують їх купувати. Повномасштабна війна трохи сповільнила цей процес, але не зупинила його повністю. До того ж, тепер з-за кордону возять автомобілі для війська. У 2025-му, наприклад, українці придбали на 17% більше нових автівок, ніж у 2024-му – понад 80 тисяч. Разом з кількістю авто росте і навантаження на дороги країни, і на вулиці наших міст. Так, якась частка автомобілів замінює старі, але в будь-якому разі списується набагато менше, ніж з'являється. Якщо говорити про Київ, то в серпні 2025-го там щодня їздили 1,5 мільйони машин. За останні 10 років кількість авто в столиці зросла майже вдвічі. На жаль, статистика по інших великих містах не настільки докладна. Але Львівщина у 2025-му була першою за кількістю вперше зареєстрованих імпортних вживаних легкових авто та другою за числом придбаних нових з автосалонів. Логічно, враховуючи близькість до кордону. Уся ця маса машин займає місце не тільки коли їде, а в першу чергу коли стоїть. Якщо уявити, що всім київським водіям треба буде одночасно припаркувати своє авто, знадобиться територія в 4 Труханових острови в Києві. А скільки ж паркомісць є для всіх цих авто? Станом на осінь 2021-го з плану стратегічного розвитку «Київтранспарксервісу» відомо, що в Києві всього було трохи більше 300 тисяч паркомісць. Але з того часу ситуація не дуже змінилась. Це паркувальні майданчики разом з місцями, де не заборонено ставити авто згідно ПДР. 835 паркувальних майданчиків на майже 85 тисяч паркомісць. Тобто на одне паркомісце ми маємо 5 машин. І навіть більше, якщо додати авто з інших областей, які кожного дня заїжджають в столицю. У Львові офіційно облаштованих місць для паркування у 2025-му було майже 7 тисяч, без урахування парковок біля магазинів та прибудинкових територій. У Дніпрі трохи більше 21 тисячі. Може здаватися, що чим менше в місті машин, тим менше помітний там дефіцит паркомісць. Але є різниця між розташуванням парковки та місцями, де концентрується найбільший попит. Таким чином, левова частка трафіку припадає, скажімо, на історичний центр міста. Усі ці цифри говорять лише про одне – машин у нас багато, а паркувати їх немає де. І це при тому, що Україна не дотягує по кількості машин на 1000 мешканців до європейських країн. Ви точно бачили картину, коли виходиш з під'їзду і кожен квадратний сантиметр біля будинку заставлений машинами. Можливо, навіть самі втискали авто в тісний простір і подумки скаржились на тих, хто придумав побудувати все так незручно. Справа в тому, що історичні центри міст, подібно до інших європейських країн, активно забудовували тоді, коли автомобіля просто не існувало.
На наступному етапі розвитку ми отримали великі житлові масиви радянських часів. Ті ж хрущовки і панельки, про які у нас на каналі є ціле відео. І ці райони, попри широкі магістральні проспекти та інший розмах, теж не були розраховані на масову автомобілізацію. Пікові показники радянського часу, 58 машин на 1000 мешканців, не створювали критичного навантаження на вулиці та прибудинкові території. Десятка кишень біля під'їздів було цілком достатньо. Разом з незалежністю українці отримали можливість купувати машини. В кого були гроші, звісно. Вже в 2003-му кількість автомобілів зросла до 107 на 1000 мешканців, а в 2013-му – 143 на 1000 українців. Протягом наступного десятиліття цей показник зріс майже вдвічі. Для радянських районів і на початку 2000-х вже було забагато авто. Вони почали швидко змінюватись і не в кращий бік. Зелені зони зменшували, і найменший клаптик землі поряд з будинком перетворювався на стоянку. Звісно, це не могло тривати нескінченно, бо вільне місце просто закінчувалось. Але ж нові будинки будують вже з цим новим фактором, можете запитати ви. І так, і ні. Вимоги до парковок в новобудовах справді значно вищі, ніж в радянські часи. З 2011-го забудовників зобов'язали забезпечувати житлові комплекси паркінгами і розраховувати так. Якщо у вас 2 і більша кімнатна квартира в центрі міста, ви можете розраховувати на одне машиномісце. У зонах між центром та околицею – 0,8 місця. Ще є 0,15 машиномісця для гостьових стоянок та півмісця для однокімнатних квартир. З часом з'явились норми і для підприємства – 15-20 машиномісць на 100 працівників установи, або 7-10 на 100 робітників промислового підприємства. Але, як це часто буває, ці норми не виконуються повністю. Станом на 2023 рік у Києві з 460 житлових комплексів, збудованих після 2010-го, паркінги є у 370, із них лише 41% підземні, 189 паркінгів. І то в різних районах по-різному. Якщо на Печерську це приблизно 59% паркомісць від кількості квартир, то подекуди у щільно заселених районах на лівому березі лише 6-8%. Загалом у Києві у 2025-му було близько 460 підземних стоянок. Це разом з торговими і бізнес-центрами. Під час війни їхній дефіцит відчувається особливо гостро. Але дефіцит прибудинкових парковок має ще один вимір. Паркомісце в підземному паркінгу в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі сьогодні коштуватиме від $15 000. У центральних районах Києва ціни стартують від 30 000. Тому багато водіїв обирають боротьбу за дешевше, якщо не безкоштовне і одночасно таке дефіцитне місце на поверхні. З війною в області паркування додалась ще одна проблема. І вона впливає не лише на комфорт, а на безпеку та життя. Були історії, коли під час обстрілу рятувальники не могли під'їхати до постраждалих через заповнену машинами прилеглу територію. Наприклад, 16 квітня в багатоповерхівку в Києві влучив шахед. І за словами місцевих мешканців, припарковані авто заважали рятувальникам дістатись місця влучання. Про це теж треба пам'ятати, коли є спокуса залишити машину якомога ближче від дому. Де ви залишаєте своє авто? Я знаю, що не можна ставити авто під під'їздом. Але, де ще? Я знаю, що не можна на проїзді. Але мені далеко йти. Якщо щось я вийду, якщо не сплю. Укриття може врятувати тебе і твоїх близьких. А рятувальники врятують твій дім. Але для цього їм потрібен вільний проїзд. Рятувальники мають проїхати. Проїзд не менше 3,5 метри – це не примха, це шанс на порятунок. Не залишайте авто там, де завтра рятуватимуть життя. Тому, якщо ви раптом впізнали себе у цьому ролику від безпекового проєкту «Довідка.Інфо» та ДСНС, не робіть так більше. І поділіться цим відео в чаті свого дому. Саме ця потреба боротись за кожен вільний клаптик і постійний дефіцит привчили українського водія до доволі жорсткої та егоїстичної культури паркування. Або, якщо казати простіше, хто перший став, того й місце.
Ви, скоріш за все, бачили, як на паркомісцях на вулиці ставлять конуси чи шини, щоб позначити своє. Ця так звана культура, чи то її відсутність, зачіпає не тільки інших водіїв, а й громадський транспорт. У Львові, наприклад, пасажири змушені були прибирати машини власними силами, щоб їхній трамвай міг продовжити маршрут. Ну і, звісно, жертвами такої культури стають пішоходи, які змушені маневрувати запаркованими тротуарами, наче кораблі рифами. А міський простір загалом спільний для всіх, хто живе в Києві чи Харкові, Львові чи Одесі, незалежно від того, чи має він авто, стає менш зеленим, менш зручним, менш безпечним. Через конкуренцію за машиномісця число незаконних паркувань на місцях для людей з інвалідністю зросло з 5756 випадків у 2023 до 7200 у 2024. 55% всіх штрафів, що збирають інспектори з паркування у Києві та Львові, це зупинка там, де це заборонено. Отже, порушників правил паркування в Україні дуже багато. Але дані про штрафи відображають не тільки кількість правопорушень, але й кращу роботу інспекторів, яких в наших містах завжди було недостатньо. Про останнє свідчать і дані про ріст доходів міських бюджетів від платного паркування. Все це рух в правильному напрямку, який з часом має прискорюватись. Тоді в чому, власне, проблема? А в тому, що багатьом водіям дешевше та зручніше припаркуватись там, де не можна, і сплатити штраф, ніж оплатити саму парковку. Штраф за паркування в недозволеному місці складає 340 гривень, або вдвічі більше, якщо ви створили перешкоду руху. Якщо ви оплачуєте його протягом перших 10 днів, то отримаєте 50% знижки. Година паркінгу в київському Гулівері в центрі міста коштує 80 гривень. А штраф у повній своїй вартості обійдеться всього у 4 години легальної парковки. Можливо, покарання навіть дозволить зекономити кошти, якщо ви приїхали більше, ніж на ці 4 години і оплатите штраф одразу. Що ж, проблем достатньо. Для того, щоб підступитись до їх вирішення, зазирнемо до сусідів. Адже, як ми вже вияснили, в європейських країнах вищий рівень автомобілізації, ніж у нас. Але проблема з парковками там не така гостра, якщо взагалі не відсутня. Невже вони просто набудували мільйони паркомісць, яких достатньо всім автовласникам? В Амстердамі рівень автомобілізації близький до Києва, хоча загалом у Нідерландах він вищий. У місті понад 460 тисяч паркомісць. Одна з найкращих забезпеченостей у Європі. Але через обмежений простір і високий попит у деяких районах все одно є дефіцит. Тут в пріоритеті не потреби автовласників, а спільний міський простір. Наприклад, парк корисний усім, а паркінг – лише водіям. Тому місто робить ставку на громадський транспорт і велосипеди, а ще свідомо зменшує привабливість володіння авто. Місто поділили на 3 зони: А – біля великих транспортних вузлів, Б – біля звичайних зупинок, С – периферійні квартали. Чим краще ходить громадський транспорт, тим жорсткіші правила для паркування. У зоні А скасовано мінімум паркомісць і не можна будувати більше 1 місця на квартиру. В зоні Б від 0,3 до 0,6 місця на квартиру, а в зоні С розраховують індивідуально. Для соціального житла мінімальні норми взагалі скасували. У змішаних проєктах паркінг рахують не окремо для житла й офісів, а за піковим навантаженням. В Амстердамі активно заохочують каршеринг. Одне каршерингове місце дорівнює 4 звичайним. Це вигідно забудовникам, бо будувати підземний паркінг дорого – 30-80 тисяч євро за місце. Безкоштовної парковки немає навіть біля дому. Місто поступово прибирає вуличні місця, приблизно по 1000 щороку з 2017-го. На сьогодні в більшості районів Амстердама діє платна парковка. Територія міста поділена на 9 тарифних зон. Година стоянки в центрі коштує 8 євро, один з найвищих тарифів в Євросоюзі. На периферії це десь 1 євро 60 центів. Якщо надовго залишити машину в центральній зоні, один робочий день для немешканця району обійдеться десь у 2-2,5% від середньої зарплати.
Не дуже вигідно. Штраф за несплату парковки ще 79 євро. А якщо не сплатиш 5 разів, машину заблокують і можуть за добу евакуювати. Роботу евакуатора, звісно, оплачуватиме автовласник. Окремо стягують штрафи за стоянку в недозволеному місці. На тротуарі 139 євро, а якщо машину евакуюють, то ще додаткові 452 євро. Є і вищі адміністративні штрафи, наприклад, за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Вулицями Амстердама постійно їздять сканери, що фотографують припарковані авто з номерами. Система фіксації неправильної стоянки працює як конвеєр. Якщо Амстердам стримує автомобілізацію, то Париж свідомо і послідовно витісняє автомобіль зі свого простору. З 2001 до 2024 кількість вуличних паркомісць скоротили майже вдвічі. До кінця 2026 планують залишити близько 70 тисяч. Замість них з'явились велодоріжки, ширші тротуари, озеленення, тераси, кафе і дитячі майданчики. Веломережа за цей час виросла у 5 разів. При цьому в місті вже є великий запас у вигляді близько 600 тисяч підземних і багаторівневих паркомісць. І нові будувати не планують. Сьогодні в Парижі діє платна парковка. В центрі це близько 6 євро на годину, а далі від центру близько 4 євро. Для мешканців є абонементи, наприклад, приблизно 40 євро на місяць у центральній зоні, але лише на визначених вулицях. Контроль жорсткий і автоматизований. Якщо не заплатити, штраф складе вартість 6 годин паркування, навіть якщо ви стояли там менше. Швидка оплата дає знижку, затримка відповідно, додатковий штраф. Штраф за неправильне паркування стартує від 135 євро і може дійти до 375 євро при простроченні. Евакуація авто обійдеться ще в 180 євро. Також є обмеження на рух. У деякі райони можна заїжджати лише якщо це ваш пункт призначення. Машини з дизельними двигунами старшими за 14 років і бензиновими старшими за 19 або дуже обмежено, або взагалі не можуть в'їжджати до міста. Ніяких мінімальних норм будівництва парковок у Парижі нема. За останні 20 років автомобільний трафік впав на 56%. У самому Парижі авто має лише близько третини мешканців – 31,8%. У передмісті значно більше – від 65 до 83%. Водночас стрімко росте кількість велопоїздок. На велосипеді на роботу вже їздять майже стільки ж людей, як і на автомобілі. Загальна кількість автомобілів у Варшаві понад 1,5 мільйона, щоденне число машин на вулицях – 700 тисяч. Польська столиця має 850 авто на 1000 мешканців. Одне з найбільш автомобілізованих міст Європи. Забудова соціалістичного періоду, близькі до українських будівельні норми, відсутність стратегії мобільності – усе це робить ситуацію в місті схожою на нашу. Але все ж справи там йдуть краще. Зона платного паркування без охорони охоплює ключові райони міста, але там лише близько 57 тисяч легальних вуличних місць. На відміну від Парижа, Варшава не має такої розгалуженої мережі муніципальних підземних паркінгів. Щоб хоч якось контролювати хаос, місто постійно розширює зону платного паркування. І сьогодні вона є однією з найбільших в країні. Перша година коштує трохи більше 1 євро, далі дорожче. Для місцевих мешканців є абонементи, але вони не гарантують вільного місця. Тож водії кружляють вузькими вулицями у пошуках будь-якого вільного клаптика асфальту або землі. У Польщі розповсюджене таке знайоме нам явище, коли водії просто нахабно лишають машини на газонах, тротуарах, пішохідних переходах. Поляки навіть придумали для цього окремий термін – патопаркування. І виходить, що штраф за неоплачену парковку в зоні паркування близько 300 злотих, а це 70 євро. А штраф за порушення ПДР і паркування на тротуарі чи знищення міського газону давно тримається на рівні 100 злотих.
чи 23 євро. Відповідно, водіям дешевше кинути машину під деревом або заблокувати прохід для дитячих візків, ніж ризикувати отримати квитанцію за несплату на спеціально розміченому місці. Робота паркувальних інспекторів і скан машин направлена на авто, які займають платні парковки, тобто на меншість. А можливостей поліції на виявлення порушників ПДР не вистачає. Та все ж у Варшаві не така глибока паркувальна криза, як у нас. Наші сусіди мають один з найкращих у Європі громадських транспортів, який щороку перевозить близько 1 мільярда пасажирів. Місто постійно відкриває нові станції метро та будує трамвайні лінії до спальних районів. Влітку 2024-го Варшава першою в країні запровадила зону чистого транспорту, де є обмеження для найстаріших і найбільш забруднюючих авто. До 2028-го дія цього проєкту більше символічна, адже це не стосується мешканців самого міста. Втім, це майбутній напрямок руху. Влада міста налаштована поступово, так би мовити, закручувати гайки для автомобілістів та змінювати міський простір. Зокрема, Варшава на рівні уряду лобіює перегляд застарілих штрафів, щоб зробити їх відчутними для порушників. Паралельно місто почало самостійно будувати підземні гаражі у центрі. Сьогодні під центром польської столиці нараховується 11 тисяч машиномісць. Щоб вирішити проблему паркування, часом недостатньо просто набудувати паркомісць чи розвинену мережу громадського транспорту. Іноді треба по-новому подивитись на саму культуру споживання і володіння речами. Саме тому будівництво нових паркувальних місць в європейських містах часто спирається на нову економіку спільного використання або шерінгову економіку. Якщо коротко, основа цієї економічної моделі в тому, щоб замість володіння речами люди могли ними користуватись, коли це потрібно. Тобто не купувати власне авто, а брати чуже чи спільне, коли треба їхати. Це може бути шерінг авто від користувача до користувача. Власник машини дає нею користуватись іншим людям, у тому числі за гроші. А також є шерінгові кооперативи, коли група людей спільно володіє та користується автомобілем. Такі ж схеми є для велосипедів, для житла, для побутових речей типу приладдя для ремонту чи туристичного спорядження. Таке можна побачити, зокрема, в Німеччині, Нідерландах, Іспанії, Франції. Дослідження показують, що шерінг авто зменшує потребу в приватних машинах, а шерінгові кооперативи збільшують відчуття спільноти, відповідальності серед своїх членів. Ще таким чином доступ до автомобіля стає простішим і для менш забезпечених містян. Ну і знайти місце для паркування однієї машини, якою користуються кілька людей, простіше, ніж кожному для своєї власної. В Україні теж можна зустріти сервіс з такою назвою, але поки що він ближче до класичної оренди авто. Хіба що є застосунок, який спрощує весь процес. Тож, хоча кроки в цьому напрямку є, приватні авто все ж залишаються домінувати. Ключовим у стратегії вирішення проблеми паркування в європейських містах є система перехоплюючих парковок. Це називається Park and Ride або «Паркуй та їдь». Вона полягає в тому, щоб залишити авто у відведеному місці і далі пересуватись громадським транспортом. У Варшаві є 17 таких хабів приблизно на 4800 місць. Багато з них побудовані за підтримки європейських фондів. Вони розташовані біля кінцевих станцій метро та залізниці, щоб мешканці передмість могли припаркувати авто і пересісти на громадський транспорт. Паркування безкоштовне, якщо є проїзний. Для такої великої агломерації місць поки що не вистачає, а розвиток стримує слабша мережа транспорту на околицях. Але навіть зараз ця система щоранку зменшує потік авто в центр на десятки тисяч. У Парижі ця система працює інакше, у масштабі всього регіону Іль-де-Франс. У самому місті такі перехоплюючі парковки майже не будують через його компактність. Натомість десятки тисяч місць розташовані далеко від центру, біля станцій приміських електричок РЕР і регіональних потягів Трансльєн. Паркування часто інтегроване у загальний транспортний абонемент Навіго. Ідея полягає в тому, щоб перехопити авто ще на під'їзді до мегаполіса. Завдяки добре розвиненому транспорту мешканці передмість рідше користуються цією системою для поїздок у Париж. Частіше це роблять люди з-за меж регіону. Тому передмістя не перетворюється на суцільний паркінг. Найефективнішою в Європі вважається Park and Ride в Амстердамі.
Там ці великі хаби розташовані буквально по контуру кільцевої дороги А10 і працюють як своєрідний фільтр перед містом. І головним чином успіх базується на контрасті цін. У центрі міста, як ми вже казали, за паркування ви заплатите біля 8 євро за годину. А якщо залишити машину на парк-енд-райд і пересісти на трамвай чи метро, доба паркування обійдеться всього у 6 чи 13 євро, в залежності від часу приїзду. Для того, щоб подолати проблему перенесення паркування з міста в ближнє передмістя і захаращення територій приміських містечок, створені хаби ще далі від кільцевої, де залишити авто можна безкоштовно. Що ж, як бачимо, проблема паркування складна і глобальна. І навіть ті, хто вже давно і активно її вирішує, все ще має куди рухатись на цьому шляху. Але хороша новина в тому, що не треба, як то кажуть, вигадувати велосипед. Можна взяти за дорожню карту досвід інших країн і подивитись, як його адаптувати під наші реалії. Може, Україна вже має якісь успіхи у вирішенні цього питання? Бо що ж ми тільки про проблеми? Важливою віхою на цьому шляху став закон, який почав діяти у вересні 2018-го. Завдяки йому не лише поліція, а й міські інспектори отримали право контролювати паркування. Також з'явились штрафи за несплату платної парковки. І стало можливим штрафувати без присутності водія за допомогою електронних засобів. Авто, яке перешкоджає дорожньому руху, можуть евакуювати. Ще кілька років тому в Києві, наприклад, фактично існувала так звана паркувальна мафія. Можливо, ви бачили цих людей в яскравих жилетках, які допомагали паркуватись і вимагали за це оплату готівкою. Вони працювали, м'яко кажучи, без прозорих правил, і гроші, звісно, до бюджету міста не доходили. З 2017-го цю систему почали усувати. Оплата паркування тільки через застосунки чи термінали, ніякої готівки. А замість незрозумілих паркувальників – офіційні інспектори, які фотофіксують порушення. Але, звісно, прибрати всіх псевдопаркувальників одразу не вдалося, їх можна зустріти і зараз. Ви заплатите їм умовні 100 гривень за парковку і будете раді, та маєте знати, що це незаконно. Загалом, закон 2018-го дозволив українським містам підійти до сучасного платного паркування, а за ним і до інших рішень. Лідером тут став Львів, для якого залишені на вулицях авто є проблемою вже не перше десятиліття через особливості забудови. Саме тут вперше в Україні місто поділили на зони платного паркування і почали облаштовувати платні вуличні паркомісця, а не лише класичні майданчики. Також у 2020-му в місті прийняли стратегію сталої мобільності. Це перший такого роду план в нашій країні, який мав визначити стратегічний розвиток мобільності в одному місті. Ним визначається ієрархія між користувачами вуличної мережі, де на першому місці пішохід і на останньому припарковане авто. Саме положеннями цієї стратегії мали б визначатись всі рішення міської влади. Особливий акцент робиться на поступову модернізацію громадського транспорту та збільшення велоінфраструктури. Існують плани побудови підземних паркінгів в центральній частині Львова. Також у 2024-му виділили 6 ділянок для створення перехоплюючих паркінгів. І будівництво першого почалося навесні 2025-го. Це 1264 машиномісця. Інші українські міста також доволі швидко почали вводити платні паркувальні зони. Для початку на окремих вулицях в Івано-Франківську, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Дніпрі, Коломиї і, звичайно, в Києві. Поки ще ніде не запроваджена 100% платність паркування в межах міста, але площі платних парковок у відношенні до безкоштовних розширюються активно. У першу чергу в центрах міст. Це дозволяє міським бюджетам збирати більше грошей і спонукає краще контролювати не лише спроби безкоштовно поставити машину на платне місце, але й інші розповсюджені порушення правил стоянки. Зміни добре ілюструє статистика Києва та Львова за останні 2 роки, як міст з найбільш розвиненою мережею платних парковок. У 2024-му в Києві притягнули до відповідальності понад 244 тисячі водіїв.
Штрафи разом з паркувальним збором склали 142,5 мільйони гривень. У Львові ця сума перевищила 120 мільйонів гривень. За минулий рік в Києві виписали на 63% більше протоколів, майже 400 тисяч. І штрафи з паркувальним збором вже склали понад 247 мільйонів гривень. А у Львові за той же 2025 виявили на 12% більше порушень, за які стягнули майже 109 мільйонів гривень штрафами, плюс 51,5 мільйони паркувального збору. Як бачимо, і дохід міських бюджетів, і кількість виявлених порушень помітно ростуть. І ця тенденція стосується не лише Києва чи Львова. Серед інших ініціатив можна згадати Вінницю, де на початку цього року вирішили прибрати на штрафмайданчики авто, що стоять на одному місці без руху більше 30 днів. Доволі дешевим та ефективним рішенням обмежувати парковку на тротуарах та зелених зонах для українських міст стали стовпчики вздовж вулиць. На національному рівні вперше почали думати над переглядом штрафів, правда, поки лише для запобігання парковці на місцях для людей з інвалідністю. Кабмін пропонує підвищити їх до 5100 гривень. Законопроєкт поки на стадії пропозицій. До речі, різні урбаністичні громадські організації пропонували платне паркування ще до того, як його почали впроваджувати в містах. Як це часто буває в Україні, громадянське суспільство стоїть в авангарді змін. Наслідком партнерства між муніципалітетами, громадськими організаціями та європейськими інституціями стала поява щорічного всеукраїнського форуму міської мобільності у 2023-му в рамках Європейського тижня мобільності. 2 перших форуми пройшли у Львові, а 3-й – в Ужгороді. Серед пропозицій учасників форуму були і ті, що стосуються парковок. Наприклад, змінити занадто зарегульовані норми щодо відстані для паркування авто відносно зупинок та переходів, дозволити муніципалітетам більш гнучко визначати тарифи. Щоб щось змінилось на краще, потрібно шукати і приймати рішення. Деякі з них можуть виглядати простими, але навряд чи вони одразу будуть суперпопулярними. Та без них міста просто не впораються з кількістю авто. І тут важливо не заборонити щось чи зробити все на світі платним, а створити систему, де зручно буде і водіям, і пішоходам. Ось кілька кроків, з яких можуть початись великі зміни. Перший – зробити паркування платним і зрозумілим. Воно не може бути безкоштовним, бо міська земля – це обмежений і цінний ресурс. Але важливо те, щоб законно паркуватись було простіше, ніж порушувати. Тарифи мають бути гнучкими, щоб парковки були заповнені, але не переповнені. Це зменшує хаос і реально полегшує пошук місця для водіїв. Другий крок – дати альтернативу. Місто має зробити так, щоб жити без постійної потреби їздити на авто було зручно. Це означає, зокрема, наявність нормального громадського транспорту, зручних пересадок, а також тих самих перехоплюючих парковок. Дохід від платного паркування має направлятись в першу чергу на поліпшення транспорту. Без такої альтернативи будь-які обмеження будуть просто тиском на людей, а не рішенням проблеми. Третій крок полягає в забезпеченні реального контролю, адже правила працюють тільки тоді, коли їх дотримуються. Камери, сканери, інспектори – усе це має працювати системно. І штрафи повинні бути такими, щоб порушення було невигідним. Бо якщо дешевше стати на тротуар, водії так і робитимуть. Четвертий момент – це налагодити зв'язок із передмістям. До третини авто у великих містах приїжджають ззовні. Тому місто має розвивати перехоплюючі парковки і координувати транспорт із передмістями. Без цього центр завжди буде перевантажений, незалежно від правил. Усі рішення треба приймати на основі актуальних даних. Скільки машин, де затори, як працюють парковки і тому подібне, а не що називається на око, і не тому, що хтось так робив в абсолютно інших реаліях і воно там спрацювало. Важливо також досліджувати, що змінилось після нових рішень. Потрібен чіткий план навіть у складні часи війни. Тому, хоч цей пункт є останній у списку, насправді він перший. Спочатку дані і чітка мета, а вже потім дії. І, звісно, краще з діями не затягувати. Хороша новина в тому, що все це реально зробити. Але, як це часто буває, почати іноді найважче. Дякуємо, що додивились це відео до кінця.
Розкажіть в коментарях, ви водій чи пішохід? А може і те, і інше? Може, ви вже бачили вдалі вирішення паркувальної проблеми в своєму місті чи районі?